Оці то роки, то їх бажано всередину заховати. Тим самим, бачите, ми тут ті квіточки різні, ми собі так гарно їх викрутимо. І таким валиком. О, подивіться. Завідувачка відділом науково-просвітницької роботи обласного краєзнавчого музею Оксана Гулик показує, як колись зав'язували хустку українки. Майстер-клас організували у тернопільському центрі «Я Маріуполь». Учасниця заходу Ірина Шуменко каже, хустка була обов'язковим елементом гардеробу її бабусі. Бабуся носила завжди, зранку вставала, одягала, але це була просто хустинка, без усіляких отаких, як обручів там. Просто пов'язувала собі голову, бо це була вже така тверда звичка. Бабуся 12-го року народження була, і вона родом з Харківської області, але переїхали в Маріуполь вони жити. Дуже зручно, комфортно, знаєте. Ну так, ніби це моє. Ірина Шаповалова каже, у такому заході бере участь вперше. Дуже цікаво. Ми користувалися, хустини придбали, різнокольорові, але ми не знали цієї історії, як воно все походження, і що от нам, як зараз розповіли, то 100 способів, я 5 не можу перерахувати. Оксана Гулик каже, спочатку жінки зав'язували на мітку, а хустки, схожі на сучасні, були завезені до нас за кордону у 16 столітті. За словами музейниці, так звані американські або канадські хустки насправді виготовляли в Японії. Українські жінки самі вигадували нові способи хусткування, каже Оксана Гулик. Хустка – це є головний убір, ним жінка колись обов'язково мусила користуватися. Перші ці хустки чи намітки вони виготовлялися з домотканого полотна, воно є насправді, воно не було жарко від нього, ні холодно, тобто вони були дуже зручними і комфортними. І вони прикрашалися вишивкою, виключно геометричними орнаментами. Пов'язування наміток є близько 50 способів, а хусток більше 100. Як розповіла культурна координаторка центру «Я Маріуполь» Анастасія Поліхіна, захід приурочили до Дня української хустки, який відзначатимуть 7 грудня. Щоб показати нашим дівчатам красу української жінки, яку вони творили ще у прадавні часи, тобто які були хустки, які є види, які є стилі. І у цьому нам допомагала пані Оксана з краєзнавчого музею, ми їй дуже за це вдячні. Оксана Гулик під час майстер-класу показала гуцульський спосіб зав'язування хустки гуші, поліський і декілька варіантів галицького. Вона зав'язувала хустки із власної колекції. Загалом жінка розповіла, що зберігає більше сотні цих головних уборів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.